На Запоріжжі через наближеність до фронту та інтенсивні обстріли у простої десятки тисяч гектарів земель. З цієї причини місцеві аграрії не можуть отримати і пільговий кредит на роботу. Та навіть попри ці складнощі продовжують засівати поля зерном. Як триває посівна, дивіться далі. На полях Запорізької області ще триває весняна посівна. Зараз саме час для соняшника, кажуть аграрії, і готують землю під майбутній врожай. Готовимо землю під посів, посівну подсолнух. Підпушуємо землю, щоб сімечка хорошо зійшла. Поки на одних ділянках триває підготовка, на інших сіють. Тракторист Євген у полі вже вдосвіта. Розповідає, засіяти землю лише частина справи. Урожаю потрібні дбайливий догляд та хороша погода. Поки місць добре, а там, як кажуть, дасть небесна мана, будемо працювати, не дасть, ну, тоді будемо відпочивати. Нині волога у ґрунті ще є, але дощі на полях дуже потрібні. На сонях поки це вистачає. Зараз найбільше потрібно не стільки на сонях вага, скільки потрібно на пшеницю. Тому що йде налив зерна, вона колос викинула. Примхи погоди – не єдина проблема місцевих фермерів. Найбільше непокоїть їх цьогорічна вартість збіжжя. Від початку Великої війни ціни на зерно впали, а витрати навпаки зросли. На пальне піднялась ціна процентів на 40, тобто, якщо зараз до 50 гривень літр, а до війни було до 30. В добриво також, виходить, піднялося. Плюс у нас же ж логістика трохи змістилася, дуже дороге задоволення перевести його звідси на порти. Через порушення у логістиці місцеві сільгоспвиробники втрачають понад 2 тисячі гривень на кожній тонні зерна. Такі розрахунки надали в обласному департаменті агропромислового розвитку. Для підтримки аграріїв діє програма пільгових кредитів. Та на Запоріжжі через наближеність до лінії фронту не всі господарства можуть отримати позику. Політика банків така, щоб ближче 50-40 кілометрів від лінії розмежування кредити не надавати. Але потрошку отримують, потроху є підвищка, і держава створила Міністерство АПК фонд державний гарантування кредитів, тобто 80% кредитних ресурсів гарантується, держава гарантує повернення банкам. Ми зараз прибутку, як такого, практично немає. Або вижити, зберегти колектив, обробити землю, опять, щоб не заросло, не пропало, щоб марно все не пішло, скільки років сюди вложено. Безпекова ситуація теж впливає на роботу. Через інтенсивні обстріли на Запоріжжі обмежено доступ до деяких полів. Наразі не обробляється приблизно 80 тисяч гектарів. Утім, попри усі виклики, місцеві аграрії запевняють, без врожаю регіон не залишиться. Цьогоріч збільшили площі під озимі та соняшник. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».